Я не вважаю це за доцільне. На моє переконання, Чорнобиль – це має бути зона, де треба впроваджувати відновлювані джерела енергії, де треба дійсно думати про рекреацію. Це були, знаєте, мої певні емоції. Не мені вирішувати, що там має бути, є компетентні органи, які цим займаються. Моя компетенція – це місто Львів.